Ми як тільки висадились на Зміїний, по ньому був прильот. Були випадки, коли ми поверталися всі в льоді повністю. Човни були як кристалеві. Противник, не очікуючи нас з води, постійно чекає на суходолі. Ми забирали цивільне населення, і серед них було дуже багато саме грудничків. Зараз активно сили спеціальних операцій використовують морський компонент для ведення бойових дій, для протидії російському вторгненню. З 2014 року по 2022 район проведення операції об'єднаних сил не дозволяв в повній мірі розкрити потенціал нашого центру. В реаліях сьогодення ми виконуємо ці всі завдання, до яких ми готувалися всі попередні роки. Неодноразово ми використовували наші човни для виводу розвідувальних груп в район виконання завдання. Неодноразово ми використовували для евакуації військовослужбовців, для евакуації цивільного населення, для патрулювання наших районів, сумісно з підрозділами військово-морських сил, з підрозділами Служби безпеки України щодо евакуації населення, відпрацьовували наші операції. Тактика, звичайна, група водолазів напередодні проведення десантної операції перевіряє маршрути підходу десантних катерів до узбережжя, перевіряє на міни, виходить на узбережжя, перевіряє місце виходу десанту. В день операції також група може вийти на узбережжя, закріпитись на певному плацдармі і очікувати вже основну групу штурмовиків, які будуть висаджуватись. Ми своїми діями даємо впевненість тим групам, які виходять на узбережжя, що підходи до них не заміновані, є безпечний прохід. І виходячи на узбережжя, вони знають, що цей плацдарм уже тримають дружні сили, тобто ми і найважчий оцей етап виходу на узбережжя, коли вони найбільш вразливі, тобто вони максимально в безпеці. Все було. Було дуже важко, ми бачили, забирали військовослужбовців, поранених і так далі. Лише один випадок, який заставив так похвилюватися, коли ми забирали цивільне населення, і серед них було дуже багато саме грудничків, маленьких дітей, самих маленьких. І коли ми їх завантажили на човен, передавали матусям їхнім, то це саме так тронуло. В одній з прибережних, скажімо так, ділянок нашого узбережжя люди з навколишніх сел зібралися в одному місці, і противник мав інформацію про це. Тому було необхідно дуже швиденько їх оттуда забрати. Ми, маючи всі плавзасоби, які у нас малися, ми підійшли до цього узбережжя. Я кажу, що старі люди, навіть на милицях, да, діти маленькі, всіх ми завантажили на човни. Човни були перевантажені, але ж потрошки обережно відійшли і змогли забрати. Я так зараз не згадаю, але взагалі я думаю, що десь до 500 чоловік ми забирали, ну, всіми нашими операціями по черзі ми забирали. Також були випадки розмінування території, ми бачили міни, наводилися на ці міни, і морські міни я маю на увазі, і проводили розмінування ділянок нашої морської акваторії. Нам дуже стали в нагоді наші курси бойової підготовки, які ми проводили навчання, сумісне навчання з партнерами. Тому, що ми навчили, зараз ми це дуже використовуємо. Використовуємо наші засоби підводного руху, засоби перебування під водою, апарати водолазні для того, щоб виконувати завдання в самих різних куточках нашої держави.